Врошньо-Осацька територіальна громада нещодавно створена, тож перед її керівництвом стоїть безліч завдань. На сесії депутати розглянули питання, всі вони важливі, та стосувалися галузей освіти, культури, медицини, соціального захисту населення тощо. Поспілкувавшись з представниками департаменту охорони здоров'я та проаналізувавши досвід інших районів, каже голова ОТГ Назарій Іванів, вдалося вирішити питання медичної реформи шляхом створення комунального некомерційного підприємства «Брошнів-Осацька міська лікарня». Родзинкою даного закладу буде те, що ми зберігаємо вторинний рівень медичного обслуговування і первинний рівень. Тобто це є вже створене завдяки підтримці депутатського корпусу. Ми створили некомерційне комунальне підприємство з двома структурними підрозділами, тобто це є амбулаторія Криховичі і ФАП Кадомна. Ми зберігаємо 15 ліжкомісць і всіх працівників установи, які станом на сьогодні тут працюють. Відповідно, пацієнт, попавши до Брошньо-Осацької лікарні, ми проводимо обстеження. Якщо у нас такі умови є, ми його виліковуємо. Якщо таких умов немає, ми відправляємо в Рожнятів, Калуш, Івано-Франківськ. З такими закладами укладаємо угоду, відповідно, компенсуємо їм видатки на нашого хворого. Але в першу чергу ми будемо працювати над тим, щоб забезпечити, скажімо так, повністю задіяти наших фахівців у нашій Брошнівській лікарні. Основний фінансовий документ на 2018 рік проаналізувала головний бухгалтер селищної ради Дарія Лисиця. Зупинившись на кожній галузі окремо та назвавши кожну цифру доходів та видатків, які визначені на наступний рік. Загальний обсяг доходів селищного бюджету складає близько 52 мільйонів гривень. Кошти щодо бюджету розвитку закладені на ремонт доріг та інші видатки, але в основному, наголошує голова ОТГ, вони спрямовуватимуться на утримання бюджетних закладів об'єднаної територіальної громади. Ми поставили собі за мету на даному етапі не скорочувати людей, тобто всіх людей, які були в галузі освіти, культури, медицини, тобто охорони здоров'я та інших галузей, повністю перевести в об'єднану територіальну громаду, прожити половину 2018 року, проаналізувати наші видатки і доходи, і тільки після того робити якісь радикальні кадрові зміни. Тому я вважаю, що це бюджет один із найбагатших громад об'єднаної територіальної громади. Ми знаємо, що близько 87 мільйонів – це бюджет Ямницької ОТГ і близько 52 мільйонів – бюджет нашої громади.